Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І зараз коротко про основні теми випуску. Мітингом студентів-медиків розпочалась 51-ша сесія Миколаївської міської ради. І життя, і море, і любов. У Миколаєві відбулась творча зустріч із письменником Олександром Фіногієвим. У Миколаївському краєзнавчому музеї з'явився новий експонат. Перед початком пленарного засідання 51-ї сесії міської ради біля будівлі виконкому мітингували студенти медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Детальніше про це далі у сюжеті. Ми вже третій курс, і нам потрібна клініка для того, щоб відпрацьовувати практичні навички для нашої майбутньої професії. Півсотні студентів медінституту вийшли з вимогою до депутатського корпусу про передачу з комунальної власності в державну недобудови, розташований на вулиці 3 Слобідській, 49/10. Керівництво Чорноморського національного університету імені Петра Могили планує створення там університетської клініки. Дмитро Реме, студент третього курсу, навчається на лікаря загальної практики, це перші 6 років. Далі обиратиме вузький профіль, каже, практика в новій клініці може полегшити вибір. Відкриття саме в місті Миколаєві клінічної лікарні є досить необхідним, бо у нас рівень медичної освіти і рівень медичної допомоги в місті на дуже низькому рівні, на жаль. І наша, так би мовити, місія декілька років створити потужну базу для лікарів і потужну базу для медичної допомоги в місті. Клініка не нам потрібна, а клініка потрібна місту нашому. Це по-перше. По-друге, клініка потрібна нам для того, щоб ми своїх студентів мали змогу навчати сучасним методам лікування. Це вже третя ланка, це спеціалізована медична допомога, до якої може залучитися будь-який громадянин нашого міста і області без попереднього запису у свого лікаря. Тобто, звернувшись в університетську клініку, він не втрачає час на розвиток будь-якого захворювання. Проректор університету Микола Клименко говорить, вирішують це питання протягом останніх 3 років і жодного разу його не виносили на сесію. Ми б хотіли цю клініку добудувати власним коштом, але, звичайно, там дуже великі потрібні гроші, і ми будемо звертатися і потім до держави через наше міністерство, і до інвесторів, до спонсорів, до меценатів тощо, щоб добудувати, потім її обладнати, цю клініку, як нашу університетську клініку, щоб далі ми там могли мати різні відділення, розташувати там різні наші клінічні кафедри, які б навчали наших студентів. На пленарному засіданні після виступу Миколи Клименка миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич закликав депутатів включити питання до порядку денного. Тим часом там Гордійович Сенович опрацює ці документи, проведеться на завтра сесія, комісія, і далі там на наступному пленарному засіданні будемо приймати це рішення. За включення питання передачі недобудови проголосували 24 депутати. Цих голосів недостатньо для прийняття рішення. Депутат міськради Олег Солти затребував офіційні дозволи від Міністерств освіти та охорони здоров'я. От буде, коли письмо от Министерства здравоохранения будет письмо от Министерства образования, тогда мы сядем и нормально примем решение. Пока на сегодняшний день мы им навязываем, примите свою державную власть. Мы навязываем. Насколько я понимаю, что ни от одного министра, ни от одного, ни от второго нету этого обращения. Почему? Потому что у них не предусмотрено финансирование на этот заклад. Точка. Олександр Сінкєвич говорить, спланує візит до Кабінету міністрів України та разом з заступником міністра освіти Романом Гребою обговорить передачу будівлі університету. У нас вже буде рішення, яке б відвисило 20 днів робочих, згідно закону про доступ до публічної інформації, яке буде узгоджено з усіма законами та підзаконними актами,
і яке ми внесемо в порядок денний сесії і зможемо його проголосувати. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На земельну сесію міськради жителі трикорпусного будинку номер 35 на вулиці Заводській прийшли просити депутатів посприяти у відселенні їхніх родин з промислової зони. Зокрема, протестують проти будівництва галереї для зерна Миколаївського терміналу хлібопродуктів. Жителі Заводської 35 прийшли з дітьми. Вони в масках та з плакатами. Пікетують проти будівництва галереї для зерна, що розташована в 19 метрах від їхнього будинку. Ірина Кострикіна розповідає, поруч житловим будинком 4 діючі стівідорних підприємства. І коли йде розгрузка КАМАЗом, стовбом стоїть зерно. Коли триває розвантаження КАМАЗів, стовпом стоїть така зернова пилюка, що вітром її заносить до нас у двір. Цілодобовий шум цього підприємства просто нестерпний. А це ще не почався сезон, працюють вони не на повну потужність. МКХП в 19 метрах від наших будинків будує галерею. Ми спочатку були проти цього будівництва, зверталися за допомогою до мера, губернатора, в ДАБК, до Міністерства екології. Нас слухали і говорили, що так в цій промисловій зоні жити не можна. Але на виконкомі 22 лютого архітекторам міста було сказано, що для цієї галереї є дозвіл на проведення робіт з будівництва. Ірина Кострикіна каже, на їхню територію є інвестор, виробник ефірних олій «Макроконцепт». Говорить, він готовий забезпечити жителів будинку вторинним житлом чи фінансами. Ми зустрічалися з ним, тільки його не слухають. Ми зустрічались, тільки його не чують наші чиновники. Видали дозвіл, ми будемо його оскаржувати. Подаємо позов про оскарження рішення від екології, адже корейська компанія, вона нічого не знала, точніше вірила, посилаючись на документи. На місце вона ж не виїжджала, щоб людей побачити. Для того, щоб відселити цих людей, говорить міський голова Олександр Сінкєвич, немає жодних законних підстав, адже в них є свідоцтво на право власності. Аби вийти з ситуації, в міськраді знайшли підприємство, яке готове побудувати їм нове житло в обмін на територію, де знаходиться житло людей. А на місці цих будівель збудувати підприємство якесь, бо це прикордонна зона. Проте тої ділянки, на якій знаходяться ці будинки, недостатньо. В зв'язку з цим до порядку денного включили два проекти рішення, аби сформувати ділянку необхідної площі. Сформуємо документ, який потім ми можемо передати або на аукціоні і купити за ці гроші квартири там, да, на аукціоні. Проте це теж не буде законно. Тому буде зроблено інвестиційний конкурс, головною умовою якого буде оця сформована ділянка, передається у власність тому підприємству там чи організації, яка забезпечить житло цих людей. Марія Ларіна каже, часу на вирішення квартирного питання обмаль до липня, адже тоді запрацює галерея. Після цього ми вже не те, щоб кардинально будемо діяти. Ми ляжемо, але ми не дамо їй запуститись. Доколи над нами знущатиметься місто? Це як? Випробовують наші нерви на міцність? Ми просто дійсно перекриємо в'їзд в порт. Ми вийдемо з дітьми, ми перекриємо залізничний шлях. Але такого ставлення до нас, яке зараз є, до наших дітей, ми не дозволимо. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ні Порошенко, ні Зеленський не зверталися до Центральної виборчої комісії з проханням змінити правила проведення дебатів. Про це сьогодні сказала голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Зауважила, постанова відповідає міжнародним вимогам і змінювати її нема потреби. Чи готові кандидати в президенти до дебатів на Суспільному і за якими принципами вони мають відбутися? Далі у сюжеті наших колег з ЮА «Першого». Дебати мають відбуватися в приміщенні Суспільного мовника. Про це йдеться в постанові Центральної виборчої комісії. Учора представник штабу Володимира Зеленського сказав, що штаб звертатиметься до ЦВК з проханням змінити цю постанову, адже в законі про вибори не названо місце. Жодне з штабів не звертався до Центральної виборчої комісії ні в якому вигляді, ні письмово, ні усно. Не було таких звернень. У штабі Зеленського не пояснили, чому передумали звертатися. За словами представника штабу Зеленського Данила Гетманцева, Володимир Зеленський пропонує зустріч
зустріч 19 квітня в НСК «Олімпійський». Ми відмовилися вже, ні, ми не прийдемо, ми не розуміємо, чому 14-го, чому не 13-го, чому не 12-го. Тобто, взагалі, чому так? Петро Порошенко згоден на стадіон, але 14 квітня, оскільки 19-го, згідно закону, мають відбуватися офіційні дебати на Суспільному. Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК «Олімпійський», але тільки в той час, який він буде вільний. Порошенко прийде на дебати 19 квітня, тому що того вимагає закон. В законі не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на Суспільному телебаченні. У ЦВК пояснюють, усе, що буде проходити поза студією Суспільного і не за державні гроші, це не дебати, а політична агітація. Змінювати ж свою постанову ЦВК наміру немає. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо Суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокампанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Суспільне готове до проведення дебатів, каже продюсер просвітницького напрямку на Суспільному Тетяна Кисельчук. Дороблюємо, власне, моушн дизайн там перероблюємо, думаємо, яких ми експертів запросимо, щоб нас ніхто не звинуватив в тому, що більша частина аудиторії за Порошенка, чи більша аудиторія частина за Зеленського. Потім треба, щоб аудиторія була гендерно рівна. За словами голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураба Аласані, якщо прийде тільки один кандидат, йому віддадуть ефірний час конкурента. Якщо ж не з'явиться жоден, глядачі побачать на екрані таке. В той час буде бігати черядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати». Сьогодні вранці на вулиці Галини Петрової між вулицею Робочою та вулицею Шосейною перекрили дорогу. Тривають ремонтні роботи на теплотрасі. Минулому році нам була затверджена НКРЕКП інвестпрограма. В інвестпрограму входить заміна теплотрас по Галини Петрової. Опалювальний сезон закінчився, і ми готові зараз її побудувати нову. Буде заміна старої теплотраси на нову попередню ізольовану трубу. На місці працюють співробітники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Довжина труби, що планують замінити, 150 метрів, діаметр 273 міліметри. Матеріал – залізо. До даної мережі підключено близько 140 будинків. Теплотрасі більше 30 років. За останні два роки ми більше 4 разів копали тут. Глибина залягання близько 4 метрів. Для того, щоб більше не копати цю ділянку і один раз зробити нормальну дорогу, ми міняємо її на попередню ізольовану трубу. Попередній ізоляційний термін гарантійний – 49 років. Ремонт теплотраси виконують за гроші обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Планують завершити за 1,5-2 місяці. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні об 11:40 на станції Новий Буг загорівся дизельний потяг. Вогонь спалахнув у моторному відсіку, транспорт рухався за маршрутом Миколаїв-Долинська. На місце події виїхав черговий караул рятувальників. Там локомотивна бригада вже відчепила вогони та почала гасити вогонь. Пожежу ліквідували за півгодини. Причина загоряння встановлюється. Внаслідок пожежі ніхто не травмувався. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулась зустріч з письменником Олександром Фіногієвим. Олександр Фіногієв – автор 9 книг. Це збірки оповідань, переважно про життя моряків, адже автор протягом 25 років служив у військово-морському флоті. З 1977 року.
З 1977 року, коли закінчив військову медичну академію, був направлений на великий протичовновий корабель «Сообразительний», який стояв на 61-му заводі. З цього періоду я послужив у Миколаєві півроку, потім пішов у Червоне море, а потім закінчив інтернатуру з хірургії і був переведений на есмінець «Благородний». 7 років у Севастополі, а потім у 85-му році повернувся до Миколаєва. Олександр Фінгеєв говорить, письменником вирішив стати після того, як звільнився в запас. Було якесь знамення, що Фінгеєв, ти живеш не тим життям, почни писати книги. І, власне, я спробував. Перша книга вийшла малим тиражем, була десь на 470 сторінок. Писалося легко, швидко і, власне кажучи, повинна була завершитися моя кар'єра. Але у цей час втрутився випадок. Я поїхав на батьківщину, і тут мене зустрічає великий натовп. Чоловіки, жінки. І після цього, наситившись славою, я приїхав сюди і написав другу книгу. Надія Щедрова, поетеса, з Олександром Фінгеєвим знайома особисто. Ділиться, читати його книжки легко та приємно. Це самобутній писатель. Це самобутній письменник, великий трудівник. Він дуже сприятливо працює. Його люблять, поважають. Його є за що поважати. Він пише просто, простою та доступною мовою. Серед гостей – Володимир Загоруйко. Чоловік служив разом з письменником у військово-морському флоті. Книги читаються дуже легко. По-перше, це, можна сказати, хроніка. За роки служби він підмічав, вів щоденники, занотовував собі, кидав наброски, таке робив. От, і з часом це вилилося в такі спогади. Олександр Фінгеєв каже, письменництво стало для нього другою професією. Я працюю реабілітологом. І, напевно, я вже став письменником. Розумієте, вже основна професія, на яку я вчився, вона відійшла на другий план. І в мене зараз якісь думки. Хочу, щоб людина посміхалась, і хочу, щоб заплакала. Це те, що було написано душею. І це приносить радість. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї в експозиції представили відреставрований експонат, який пролежав у фондах музею понад 40 років. Це череп косатки. Як він потрапив до музею та скільки знадобилось часу на реставрацію, дізнавались кореспонденти Суспільного. Відреставрувати експонат вирішили для презентації його на виставці, присвяченій Атлантиді. Експозицію в Миколаївському музеї суднобудування та флоту планують відкрити в кінці квітня. Художник-реставратор Володимир Гаврилов каже, відновлювальні роботи тривали півтори місяці. Ось границя дорощеної частки. У цього всього не було. Зовсім воно було відбите. Це ми моделювали по іншій щелепі. Деякі частки черепу тонували, деякі підфарбовували. Положення експонату не випадкове. Хотіли, щоб вона немов випірнала з води, каже реставратор. Ну, це давні наші надходження, був він переданий ще в 1971 році. Він був переданий обществом охорони природи. Ось це череп самої великої касатки, касатки хижі. Чорне та Азовське моря не входять до ареалу проживання цих китоподібних ссавців. Де саме експонат знайшли, сьогодні точно невідомо. Ви бачите, що череп не має зубів. І судячи з того, що на щелепах є такі зарубки, сліди від секири, то ми допускаємо і припускаємо, що ця касатка була добута, впольована мисливцями за морським звірем. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей.